сьогодні стартує Європейський тиждень сталої енергетики. Це ініціатива ЄС, започаткована вона ще 2006 року. Відтоді щороку в червні по всіх містах Європи проходять заходи, спрямовані на поліпшення енергоефективності та збільшення використання відновлювальної енергії. Уже вп'яте така акція стартує в Україні. Ми долучаємося до критеріїв Європи в заощадженні і раціональному використанні енергетики. Як зробити свій дім теплим, не переплачуючи великих коштів, підкажемо вам в нашому наступному сюжеті. Карпатське сонце заощаджуватиме гроші для дітлахів з міста Долина. На даху їхнього садочка встановили сонячні колектори. Вони грітимуть воду. Рідина знаходиться у звичайному стані внизу трубки. Відповідно, при її нагріванні вона підвищується в температурі і піднімається по самій трубці догори у газоподібному стані, де у цій частині колектора вона передає свою температуру у теплоносію. І відповідно, по цій системі труб вона вже подається униз у підвальне приміщення, де розташовані баки. Вартість проекту – півмільйона гривень. Гроші взяли кредит на 4 роки. За цей час планують окупити обладнання. А взимку тепло даватимуть котли на твердому паливі, відходах деревини та брикетах. Та поки така енергоощадливість в Україні – більше виняток, ніж норма. Українці потроху рухаються до зеленої енергетики, а Європа ж провела справжню революцію. Її ідея – будинок стає енергетичною фортецею або офіційною мовою – пасивним. Тобто його не потрібно обігрівати. Він так добре ізольований, що просто не випускає тепло назовні. По всій Європі десятки тисяч таких будинків. Бельгійський Брюссель. Поряд море, клімат схожий на одеський. Взимку – холодний вітер і мокрий сніг. Але обігрівачів тут немає. Тут немає опалення, але в приміщенні приємно. Просто дарма не витрачається енергія. Тож тепло, яке генерується нашим тілом, залишається тут. Так само, як і від плити. Хоча вікна зі склопакетами, через них тепло все ж витікає. Тому взимку їх зачиняють металеві жалюзі. Влітку вони ж перешкоджають промінням сонця. На кондиціонері можна заощадити. У більшості країн Європи, якщо новобудова не має таких технологій, влада не видасть дозволу на експлуатацію. Водночас у старих будинках, навіть якщо їх утеплити, без батарей не обійтися. Але завдяки комп'ютерній системі європейці бачать у режимі реального часу, скільки в них у цей момент витрачається енергії і, головне, скільки це коштує. Люди встановлюють, яка для них мінімально і максимально прийнятна температура. І система автоматично регулює клімат всередині будинку. Східний Берлін. Тисячі будинків за радянською технологією з величезною втратою тепла. Щоб оцінити, як краще модифікувати будівлю і привчити людей до енергоощадного способу життя, запрошують консультантів. Платить їм держава. Ви інвестуєте порівняно невеликі суми в енергоощадність. Зате економите від 20 євро до 3 тисяч. Часто зміни невеликі – від встановлення ламп до зміни вашої поведінки. Для масштабних реконструкцій також можна отримати державну позику на спеціальних умовах. Це стосується як власних будинків, так і багатоповерхівок. В Німеччині гроші в енергоощадність вже розглядають як інвестицію. Наприклад, у квартал 40-річних будинків вклали півмільярда євро. Це гарне вкладення грошей. У будинках нові дахи, фасади, ізольовані всі стики, нова система водо- і електропостачання. У Польщі, Литві, Латвії, Естонії та Румунії є державні програми. Частину витрат на енергетичне переоснащення платить бюджет, решту – власні квартири. Як наслідок, комунальні платежі за двокімнатну квартиру у Вільнюсі у 50 квадратних метрів на третину менше, ніж до ремонту. 140, а не 200 доларів. Тож у Європі висока ціна за комунальні платежі – це стимул заощаджувати, а держава радить, як це зробити ефективніше. Андрій Гетьман, Ірина Тимчишин, Остап Трощук. Факти. ЕСІТІВІ.